Коротка історична довідка. 2 роки тому Революція Гідності розпочалася як мирний протест. Відмова від силових акцій та застосування зброї була ключовим принципом Майдану навіть після побиття студентів та спроби розігнати протестувальників у ніч з 10 на 11 грудня. Гасло «Мирний протест» лунало над Майданом 1,5 місяці до середини січня, коли розпочалося протистояння на Грушевського. Тоді влада приймає закони, які забороняють масові акції, а лідери опозиції не дають зрозуміти, як можна перемогти. Тож в хід ідуть коктейлі Молотова. Вже тоді постає питання, чи має право протестувальник на насильство? Тодішні аргументи «за» були такими. По-перше, протестувальникам не залишили іншого вибору. По-друге, влада сама вже застосовувала зброю. І головне, влада принципово не виконувала вимог більшості людей. Тоді Майдан переміг. І кажуть, що без коктейлів Молотова цієї перемоги, мабуть, не було б. Потім був напад на Схід, і спочатку зупинили його, власне, добровольчі батальйони. Чорні чоловічки, правий сектор, інші спочатку почали стріляти, а потім стали частиною офіційних військових частин чи частин Нацгвардії. Тоді ж з'являється теза, що держава повинна мати монополію на застосування сили, бо президент, уряд та парламент уже не антинародні, а демократичні. Але цього року знову активізовуються протести із застосуванням сили. Їх використовують для захисту компаній, для боротьби з контрабандою, для захисту честі і гідності, для реалізації ідеї енергоблокади. Ще є протести для захисту права на вибір, але вони поки що мирні. Тож події минулих вихідних ставлять питання, хто має право на застосування сили? Чому проукраїнські протестувальники знову до нього повертаються? Бо уряд-президент знову антинародні? Чи може тому, що лідери, які 2 роки тому, не можуть донести свою стратегію? Чи тому, що їх не слухають, оскільки з'явилася звичка вирішувати проблеми силою? І зрештою, силові дії – це виключно право на держави чи інструмент активістів для впливу на владу?